тож до нашої студії завітав типаж дипломатичного чоловіка Раміль Агабеков. Доброго ранку вам. Доброго. Розкажіть нам, які у вас традиції святкування ось такого романтичного свята, як сьогодні? Ну, так, такових поставлених традицій нету у нас. Тобто, ну, в любом случае, это должны быть цветы, это должно быть какая-то, возможно, там ресторан по вечерам, то есть, который надо заранее бронировать, который надо за пару дней бронировать. Так как, дипломатично, да. Потрібно підійти заздалегідь. Конечно. До цього питання. Все спланувати. Да. Ну и, конечно же, подарки, приятности, то есть. Раміль, а ось які подарунки ти порадив для наших чоловіків-телеглядачів? Ми чому обрали тебе як типаж дипломатичного чоловіка? Тому що з усіма ти тримаєш дружні стосунки, тебе у нашому місті абсолютно усі знають, як відповідального хлопця. І саме тому від тебе, мабуть, як від відповідального і елегантного чоловіка, хочеться почути, які подарунки ти порадив для наших глядачів. Ну, прежде всего, це цвіти, однозначно. Мужчины, надо цветы с самого утра поехать, купить. Это в любом случае, думаю, вы со мной согласитесь, потому что если же вы подарите много-много все на без цветов, я думаю, это будет не подарок. Также, ну, каждый на свое усмотрение, то есть кто что предпочитает. Но как по мне, то есть я всегда люблю делать что-то так неожиданно, такие сюрпризы. Ну, я думаю, это... Лучший повод. Можно, образно говоря, можно и киндер-сюрприз подарить, киндер-сюрприз сделать сюрпризом, и это будет очень круто, очень эмоционально, в хорошем смысле. То есть, самое главное, цветы, и дальше это на свое усмотрение, чья девушка что предпочитает, то и дарит. То есть, нет конкретных, вот вы однозначно должны подарить там, тот или иной предмет, там, или вы однозначно должны подарить, там, например, там, посуду или какую-то тумбу. Вот. То есть, ну, нет такого. Сковорідку, да? Неспроста. Назвали тебе ми справжнім дипломатом. Нема чогось. То есть, я думаю, каждый должен постараться. Ну, День Святого Валентина – такой праздник, который, как по мне, это не праздник, там, день рождения, то есть, или как Новый год, на который должно по максимуму все вылаживаться, да. То есть День Святого Валентина – праздник, на который, ну, стоит сделать так, чтобы ваша вторая половинка, ну, вот, улыбалась целый день. Вообще надо так, чтобы вторая половинка каждый день улыбалась целыми днями. Это, ну, сюрприз – это лучший подарок, сюрприз может быть разным. Ми також маємо сюрприз для нашого ранкового гостя. Раміль, ти сказав, що сюрприз – це найкращий подарунок від команди жіночої нового дня. Ми наших гостей всіх любимо. Що буде? Ми пропонуємо тобі зараз проекспериментувати, зробити невеличкий імпровіз у зізнанні у коханні. Ми підготували вірш про кохання, який ти можеш писати або для наших телеглядачок, або для якоїсь конкретної особи, яка передаває вірш нашому гостю, але майстер-клас. Справжній чоловік, дипломат, має бути вирівнівся, спинку вирівняв. Гарно, виразно. Інтонацію підібрав, гарно, палко. Як справжній мачо, включив режим мачо. Є режим мачо? Так. Дайте мені ще прочитати. Ми все ж таки вгадали. Сосюра – це твоє. Що ж, режим матчу вимкнений? Так, давай. Я не постригся. Давайте, куди мені смотреть, яку камеру? Починаємо? Починаємо. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш проходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі. І земля обирається зрання. Дише, тихо і легко. Синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розсвітає весна і тремтить від солодкої муки. Всіх поздравляю. Який вірш. Яке читання? Режим матчу вимкнений. Всі дівчата, всі наші телеглядачки зараз сидять і думають, боже, як гарно. А ось дізнайся, нам привідкриємо завісу тайни. Ти зараз читав це для усіх телеглядачів чи, можливо, для якоїсь конкретної особи? На даний момент я для всіх читав, мені кажуть. Дівчата, можете радіти, аплодувати. Сьогодні для вас був подарунок від нашого ранкового гостя.
І наостанок, перед тим, як вже попрощатися, своїми словами, що б ти побажав для наших телеглядачок від дипломатичного чоловіка, привітання і побажання у коханні. Ну, если так говорить дипломатически, то я должен говорить очень заумными словами, то есть такими фразами. Но я хотел бы просто сказать, что дорогие девушки, дорогие женщины, дорогие мамы, сестры, жены, самое главное – это улыбки, это счастье, это любовь со стороны вашей второй половинки. И любовь – это такое необъяснимый такой момент в жизни у каждого человека, который является, ну, скажу по себе, это является стимулом, да, для кого-то это является большим счастьем, радостью. То есть я хочу, чтобы для каждого это проявлялось положительной чертой, и чтобы улыбка и счастье не сходили с ваших уст. Спасибо большое и всех поздравляю с праздничком.